Соціальна робітниця міського територіального центру обслуговування населення Анжела Кучирка допомагає 12 одиноким тернополянам. Сьогодні жінка йде відвідати Миколу Плівакова. Перед цим купує продукти, які він їй замовив. Зателефонувавши своєму підопічному, я дізналася, що йому необхідно на сьогодні. Купила ті продукти, які він замовив по телефону. Купила необхідне – хліб, молоко, всі продукти – яйця, чай, цукор. Минулого разу купувала дезінфікуючі засоби, заходила в аптеку. На сьогодні цього не потрібно було купувати. Це Тарнавського 3. Тут проживає інвалід першої групи Микола Пліваков. Чоловік не виходить з дому, але може самостійно пересуватися по квартирі, каже Анжела Кучирка. У мене ще залишилося 25 гривень. Що ще треба? Ліки якісь ще треба? Крім їжі більше нічого. Крім їжі ще щось допомагають соціальні працівники? Так, допомагають. А що? О, Анжела. Приходить. А що саме ще роблять, окрім того, що продукти закуповують? Приходить, прибирає, уборку робить. А як часто? Як я попрошу. Сьогодні я ще маю передзвонити, вдвох ще маю відвідати і ще маю позвонити, зателефонувати, дізнатися про стан усіх своїх підопічних. Якщо комусь ще потрібно буде щось, то, звичайно, я піду і доставлю все, що потрібно буде людям. А це Лук'яновича 2. У цьому будинку проживає 80-річна Зоя Гопей. Її сьогодні відвідує Леся Лихо. Добрий день. Купила хліб, моркву, яблучка і таблетка. Буває, що купую картоплю її м'ясо купую, курячі переважно її купую, в хаті прибираю, аптеку її ходжу, сміття виношу. За одним соціальним працівником закріплено 12 одиноких осіб, каже директор міського територіального центру обслуговування населення Віталій Хоркавий. Їх вони відвідують 2-3 рази на тиждень. На час карантину ми займаємося суто доставкою ліків і доставкою їжі. Раніше функцій було набагато більше, але, на жаль, в даний час ми не можемо їх виконувати. Надання даної послуги відбувається так, що потребуюча людина телефонує за номерами телефонів, які ми оприлюднюємо, каже список необхідних її речей. Соціальний робітник йде в магазин продуктовий чи в аптеку, купляє все, по чеках звітує і, відповідно, тоді людина повертає кошти, затрачені соціальним робітником. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.